Салям алейкум, з вами Ельмаз Асан. Телеканал АТР за підтримки Українського культурного фонду реалізує масштабний культурно-просвітницький проєкт, присвячений збереженню і популяризації історії кримськотатарського народу. Його центральною частиною стане переклад українською мовою чотиритомної праці Валерія Возгріна «Історія кримських татар». Це одно з найґрунтовніших досліджень історії Криму та кримськотатарського народу. В сьогоднішній програмі поговоримо про постать Валерія Возгріна як науковця з кришталевою совістю. Адже в часи, коли пострадянська історична наука продовжувала борсатися у брехні, він мав сміливість бути чесним. І цим зміцнив дух цілого народу. Я, скоріше за все, не помилюся, якщо скажу, що для багатьох Возгрін став такою поворотною фігурою в з'ясуванні або усвідомленні власної історії. Я себе дуже гарно пам'ятаю, це були 90-ті роки, і момент, коли я закінчила школу, збиралася до університету, і от його перше видання «Історичні судьби кримських татар», «Історичні судьби кримських татар», російською мовою вона вийшла. Це була книжка, яка стала моментально дуже популярною серед кримських татар. Для мене, я загалом була такою дитиною, яка читала все. І на цей момент отримати таке видання і прочитати про кримських татар правдиву історію без пропаганди, без стереотипів, без наративів, це було дуже великим таким внеском. Я по неї готувалася до вступу до університету. Не скажу, що тоді перше збирали людей для того, щоб їхати в Туреччину. Це був перший набір. І, звичайно, Валерій Возгрін був моєю книгою, з якою я готувалася. Не було питань з Валерія Возгріна в білетах, нас не запитували, але сама книжка, вона була дуже такою, знаєте, значущою. І я дуже гарно пам'ятаю, як в Сімферополі, в будівлі на Самокіша, я думаю, що багато кримських татар, які переїхали на цей момент і знали, що таке повернення, знають, що таке Самокіша, тому що Самокіша 8, тому що на цей момент там був розташований меджліс кримськотатарського народу. Пам'ятаю, як цю книжку там роздавали, її можна було придбати, і люди просто приходили і запитували, чи є книжка Валерія Возгріна «Історичні судьби кримських татар». А потім, згодом, вже в 2010 роки до окупації стало відомо про те, що Валерій Возгрін пише більш такий фундаментальний труд «Історичні судьби кримських татар». Він великий, він не такий вже маленький, як перше видання. І дуже гарно пам'ятаю, як «Голос Криму», газета, оголосила збір коштів на друк видання, тому що це було дуже складно друкувати. І цей збір, він тривав достатньо довго, тобто декілька років намагалися зібрати гроші, не зібрали. Ну, слава Всевишньому, з'явився така людина, бізнесмен, підприємець, як Лінур Іслямов, який надрукував видання, і в 2011 році, якщо я не помиляюся, в Сімферополі відбулася презентація книги чотирьохтомника Валерія Возгріна. По-перше, це друг кримських татар. От з тих людей, які є представниками інших національностей, інших народів, але великі друзі кримсько-татарського народу. По-друге, завдяки його роботі, тому що він писав про кримських татар і писав фундаментально. Ну і третє, його громадянська позиція. Він, як дослідник, ніколи не йшов шляхом пропаганди або скривлення історії, коли писали, що Крим без кримських татар – це нормально. Навпаки, він відстоював іншу точку зору. Він перший звернувся до питання
історії кримсько-татарського народу, не питання Криму і його приналежності, хто там перший стояв. Він описав, не претендуючи на якусь таку, знаєте, окрему істину, він описав саме історію кримсько-татарського народу з древніх часів до спочатку 20-х років, потім до 40-х років, це вже в своєму чотиритомнику, де, ну, по-перше, стає зрозумілим, що кримські татари – це народ, який сформувався на території Криму. Що це не якісь там пришлі, які прийшли, завоювали, витиснули якихось там ісконно русських греків з Херсонесу і все проче. Ні, що це якраз і є той корінний народ, якому належить, ну, який був на цій землі, і який має свою історію. Це суперечить насправді і підриває оцю одностайність російської історичної позиції, де, а ви там не єдині були. А там ще греки були, кстати, ви в курсі? А там ще й ісконно русські, там же ще Володимир хрестився. Тобто так, наче там, наче, знаєте, якщо на території Криму вільно проживали інші народи, то це, в принципі, нівелює кримсько-татарський народ як корінний. Так от у Вазгріна дуже чітко це описано. От весь цей плавильний котел, який знімає, в принципі, питання конфронтації першості. Він просто осмислює історію кримсько-татарського народу на своїй ісконній землі. Замість того, щоб намагатися довести приналежність Кримського півострова тим чи іншим групам. Це те, що робить Росія. По-друге, чим він унікальний? Він свої історії дуже органічно пояснює. От коли читаєш, тобі стає зрозумілим, ну, по-перше, наскільки унікальним був Крим. От Крим, в якому жили, формувалися, розвивалися кримські татари, як такий основоположний кримський етнос і кримська нація. А по-друге, ти починаєш розуміти, якими зайвими там є росіяни з всіма своєю імперською архітектурою, наскільки вони неорганічні для цієї землі, для її історії, для того, як вона взагалі сформована. Їм там не місце з цим. Тобто Крим може, і ти прям любиш його, коли ти читаєш, коли ти розумієш, що він описує кримських татар як народ, який органічно вписується в це середовище. Це щось таке, як бедуїни в пустелі. Ну, не можна прийти в пустелі і побудувати Воронцовський дворець. Ні, можна, але на його утримання і збереження ти витрачаєш шалені гроші і невідомо навіщо. А ті народи, які там живуть, своєю культурою, своїми піснями, вони вписуються в цей ландшафт. І от кримські татари в тому, як він описує формування етносу, вони якраз органічно вписуються в Крим. Крим дуже органічний відповідає їм. Це така спорідненість, такий симбіоз. І тоді ти задаєшся питанням, що він такий має бути. От він має бути таким. По ньому сумуєш. Це насправді дуже важливий цей аспект, бо не знаю, чи хотів він це показати. Але йому вдалося викликати таку тугу за кримсько-татарським Кримом, який ми ніколи не бачили. Таким природнім, органічним. І тому в цьому його заслуга. І знову ж таки ми маємо розуміти, що в цьому причина того опору, який йому чинили, тому що, я нагадаю, Могильов, український нібито політик, коли вийшов чотиритомник, він в 13-му році він там позбирав кримських істориків, значить, алярм, татари вже свою тут історію написали, а де наша? Яка ваша? От яка ваша? Про що це? Це все, оце взаємопоборювання в Криму, в принципі. Вазгін був якраз той, який любив Криму, це очевидно. І тому він якраз зробив основоположну працю, яка, на жаль, недооцінена в Україні. Нема усвідомлення того, що боротися за право на Крим, це означає його вбивати. Тому що Крим має бути таким, яким він сформувався в рамках культури і історії свого народу. Це доволі органічно, і це велика знахідка для України мати таку перлину в своєму складі. На жаль, ми навіть зараз бачимо відлуння цього російського наративу, але вже переформоване в такий український контекст.
В тому плані, що а хто його відвоював, а ми там теж були, а чого тільки ваше, знову греки всі згадали, там були греки. Це по-перше, російський імперський наратив, тільки назви, так сказати, володарів міняються. А по-друге, це вбиває Крим, такий дискурс. І це Возгріна в нього дуже добре показано, тому що Росія своїми претензіями на Крим фактично знищила його. Історія кримських татар Валерія Возгріна – це фундаментальне дослідження, яке безапеляційно розвінчує багатовікові імперські і радянські міфи, тому поява її українського перекладу є стратегічно важливою для нашої пам'яті та боротьби. Створення цієї праці вимагало від автора виняткової громадянської та наукової мужності, адже він відкрито став на бік корінного народу Криму, в той час як працював у самому серці російської академічної системи Санкт-Петербурзі. Для професора провідного вищого навчального закладу така принципова позиція означала прямий виклик офіційній історіографії, що автоматично тягнула за собою ризик професійної ізоляції, цькування та краху наукової кар'єри. Утім, безкомпромісність Валерія Возгріна перетворила його багаторічну працю не просто на академічний моноліт, а на справжній інтелектуальний подвиг. Загалом це робота, яка є науковою за своєю основою. Якщо її взяти і розглянути, 4 тома, 3300 сторінок, починаючи від самого початку і закінчуючи 20 століттям. Перший том – це формування нації, древнісна історія. Другий том – це період Кримського ханства. Третій том – це вже період, коли в Крим прийшла Російська імперія. І четвертий – це 20 століття, всі перипетії 20 століття, починаючи від революції, Курултаю, потім формування Радянського Союзу і Радянський Союз в Криму, депортація, національний рух тощо. Тобто Валерій Возгрін об'єднав в своїй роботі усі аспекти історії кримських татар. І робив це дуже фундаментально. Якщо взяти книжку і почитати, там дуже багато тем, які є темами не просто історичними, а суміжними. Наприклад, матеріальна та нематеріальна культура кримських татар, одяг, їжа, взаємовідношення в родини, виховання дітей. Тобто він пише по багатьох питаннях, які стосуються кримських татар. Тому ця робота є фундаментальною, є науковою. І загалом такі роботи мають як читатися. Це така настольна книга. Я не впевнена, що люди прочитали всі 4 томи, всі 3300 сторінок, але така робота, вона має бути настольною. Тобто вона має стояти поруч, і коли виникають якісь питання, то треба до неї звертатися і читати те, що цікавить. А відповіді можна знайти майже на всі запитання. Кримські татари знову знаходяться в ситуації, коли вони вимушені боротися за свої права, боротися за право жити вільно на власній землі, тому що Крим окупований. І ці питання захисту кримських татар, воно знову актуальне. А коли виникають такі запитання, виникають, хто такі кримські татари? І Валерій Возгрін своєю роботою, він відповідає на ці запитання, на дуже багато питань, які виникають. Це по-перше. Ну і по-друге, таких же робот більше нема. От яку можна ще роботу назвати, таку фундаментальну, багатоаспектну, яка би була пов'язана з історією кримських татар. В нас дуже багато дослідників. Я все ж таки стою на позиції, що в нас є дослідники, тому що часто буваємо на заходах, де говорять, що у кримських татар дуже мало дослідників, істориків, там, науковців. Ні, це не так. Але от так, щоб це було багатоаспектно і фундаментально, це в першу чергу робота Валерія Возгріна. Потреба перекласти Валерія Возгріна українською мовою, вона була завжди, тому що книжка написана російською мовою, це цілком нормально, він жив і працював в Російській Федерації, в Санкт-Петербурзі.
Було б дуже гарно, щоб її переклали набагато раніше. Все ж таки в науковому середовищі і в Україні, в науковому середовищі, в громадянській сфері є дуже багато моментів, коли треба розповідати про кримських татар. На жаль, треба роз'яснювати, хто такі кримські татари, що таке Крим, як відбувалися події. І от робота Валерія Вазгріна, я вважаю, що в цьому контексті вона буде дуже такою актуальною з перекладом. Треба враховувати такий момент, як окупація Криму 2014 року і повномасштабне вторгнення 2022 року. Змінилося ставлення в Україні, в українському суспільстві до Криму, до кримських татар. Виник інтерес, виникла потреба більш дізнатися, хто такі корінні кримські татари, корінний народ України та Криму. І переклад цієї роботи, він був би дуже таким, знаєте, впливовим і важливим елементом цієї праці. Тому актуальність вона не зникала, а зараз вона є ще більшою. Він фактично кинув виклик. Самі ідеї Росії-матушки, де всі народи, вони просто прийшли, доєдналися, а Росія їх захищає. І всім так добре, і всім так хорошо під кремлівською владою. І тут Вазгрін бере і описує, що от є земля, от там був народ, немає ніякого відношення. Тобто от все це просто руйнує оцю таку гомогенність російського імперського міфу, де всі просто возвращаються в родну гавань. І це було до окупації. Окупація – це наслідок, а не причина. Окупація – це наслідок цієї історичної парадигми. Тому що до неї апелював Путін, загарбуючи Крим, окуповуючи Крим, але вона існувала задовго до нього. І це по-перше. По-друге, ми бачимо, що він піддавався цькуванню. Цькуванню з боку всіх тих, хто не хотів знати про кримсько-татарський Крим, про те, що тут існував народ, про те, звідки взявся цей народ, що він є органічним наслідком таким формування еволюції тих народів і племен, які жили на території Криму. Що от він утворився, він автохтонний, він не звідкись. Це абсолютно дратувало тих, хто увійшов в Крим, в принципі, набув право на Крим, як вони кажуть, ісконно, ми тут давно. Оці люди, вони ж зайшли в Крим після депортації, після жахливого злочину. І визнати кримських татар як суб'єкт в Криму, це означає поставити питання, по-перше, про свою співучасть в цьому злочині. Тому що тут же мій дід приїхав, наприклад, зайшов в чиюсь хату, або моя бабуся тут ще списки на виселення там складала, умовно кажучи. Тобто треба поставити питання про те, а хто тут я? А вони не хочуть. Ніхто не говорив про те, що Росія, як вона спаплюжила Крим, як вона, в принципі, намагається знищити кримсько-татарський народ, асимілювати, надати йому інше значення, зробити вигляд, що вони тут одні з багатьох. Для чого? Щоб приховати свою злочинну сутність. А він не говорить про це. От в чому суть? Багато хто намагався говорити і натикався на суперечки. Він не про це говорить. Він просто показує історію кримсько-татарського народу. Але всі ці питання, вони постають, тому що ти розумієш, що все, що було нагороджено навколо Криму, нагромаджено радянською, потім пострадянською, навіть українською, псевдоукраїнською, оцією регіональною культурною традицією, є брехня. Є брехня, суть якої приховати величезний злочин. Наприклад, в мене виникло питання дуже цікаве, коли я читала його. І в мене виникло питання, от я все це читаю, і я розумію, що є якийсь ханський Крим. Я це бачу, я бачу вулицю Караїмську, тобто це древня іудейська, це така форма караїзму, як форма іудаїзму. Я бачу єврейські синагоги в Криму, я знаю, що тут є кримчаки, я чую про половців, я чую про булгар Криму, до прикладу, окремий народ, якого не болгари, а булгари. Їх вже не існує ніде, крім як там. Вони там були, бо Волошин, от якраз Коктебель, це було булгарське село.
Я це на Гайці. І я розумію, що мені очевидно, те, що я читаю Вангріна, це дуже цікаво, це дуже цікава історія. Але тут виникає питання: стоп. Такі часи, коли в Європі відбувалися взаємоворожнечі, винищення народів, асиміляція, відбувалося просто нищення інших культур і релігій. А тут в Криму, от в мене на очах, я бачу древні вірменські церкви. Вони старіші, їм там більше 1000 років. Вони не про сучасних вірмен. Я бачу грецькі церкви, умовно пам'ятки, вони видні. І ти розумієш, що це дуже щось древнє, це Греція ще до падіння, умовно, це та сама Греція. І я розумію, що мені не вистачає розуміння, а де це все? Тобто воно таке, знаєте, як спалахами, як відлунням. Є Крим, оцей радянський, імперський, всесоюзна древність, а через це проступає правда. І в мене виникає питання, що, чекай, тут мала бути така держава, в рамках якої всі ці крихітні народи, які вже зникли, скрізь їх нема більше по Європі. А тут вони були, розвивалися, зберігали свою мову, віру, культуру, національну обрядовість. Маленькі народи дожили, в принципі, до періоду, наших часів. Їх і саме Радянщина, і саме Росія знищила. Тобто тут має бути оця основа, чому кримські татари в своїй державі, в своєму ханстві, як так сталося, що вони не просто не знищили ці народи, а що цим народам було настільки комфортно, що вони не потребували за 1000 років просто асимілюватися, мімікрувати під кримських татар і зникнути. Ми бачимо, як під росіян мімікрують українці в Москві, євреї в Москві, і все проче. А тут нема 1000 років. І я бачу цю порожнечу. І я не можу досі знайти відповідь на це питання. Я розумію, куди це поділося. Винищено було. Згадки про те, що є кримські татари, було знищено. І я думаю, що він відчував те саме. Він відчував якусь свою порожнечу між тим, що він бачить, тим, що він усвідомлює і відчуває колосальну нестачу. Він як людина іншої культури, іншого народу, заселеного і такий, тобто він має в нього приналежність до Росії, але він відчуває цю несправедливість того, що сталося, і хоче знайти відповіді. Тому мені абсолютно зрозуміло, чому. Це просто чесність. Боротьба за Крим сьогодні точиться не лише на лінії фронту, а у сфері історичної пам'яті. Впродовж століть російська, імперська та радянська пропаганда цілеспрямовано створювали викривлений образ півострова, намагалися викреслити з його історії корінні народи. Сьогодні повернення правди про минуле Криму стало важливим елементом нашої національної безпеки та майбутнього Криму. Коли книга вийшла в Криму, і була надрукована, і була презентована, вона викликала дуже такий великий інтерес, так званий, з боку проросійського наукового середовища і проросійського громадського суспільства. Були звинувачення Валерія Вазаріна в тому, що він невірно трактує історію Криму і нібито перебільшує роль кримських татар в розвитку Криму. Звісно, серед кримських татар ніхто на ці випади не відповідав, тому що це ніяк не відповідає дійсності і не є правдою. І загалом люди, які писали історію Криму до Валерія Вазаріна, багатотомні або багато такі сторінкові видання, і жодним словом не згадували про кримських татар, зараз робили такі звинувачення. Звичайно, це було неправдою. Валерій Вазгрін розглядає кримських татар як корінний народ Криму і пише про те, що в історії Криму, в формуванні Криму, в створенні Криму кримські татари грають дуже таку велику, вагому роль. Це не подобалося, це не приймалося, і тому були звинувачення. Валерій Вазгрін руйнує всі міфи, які були пов'язані з кримськими татарами. Ви знаєте, що їх дуже багато.
що кримські татари не мали своєї нормальної державності, це була васальна держава, що кримські татари не внесли внесок в матеріальну та нематеріальну культуру регіону, що кримські татари розбійники і нічого не створили такого значущого, тільки займалися розбоєм, пограбуванням і продажу людей. Що Кримське ханство – це було васальне ханство, яке не потребує великої уваги дослідників. Ну і загалом всі производні від цих міфів. Крим – периферія, Крим – маленький регіон, кримські татари – люди, які не мають власної такої багатоаспектної, глибинної культури. Таких міфів дуже було багато, і от своєї роботи Валерій Вазгрін це руйнує, тому що якщо взяти і почитати його роботу, ти бачиш, наскільки життя було цікавим, наскільки воно було глибинним, наскільки воно було яскравим в Криму. І там було все, починаючи від державності, закінчуючи вихованням дітей. Всі сфери – релігія, освіта, культура. Боротьба за Крим відбувається зараз не тільки на передовій, на фронті, і не тільки в воєнній сфері, вона відбувається всюди, у всіх сферах громадянського суспільства. В першу чергу нам треба трохи, змінити своє відношення і ставлення до Криму, і цікавитися історією Криму і його корінних народів. По-друге, нам треба цю всю інформацію використовувати так, щоб нам було на користь, привертати увагу всередині України, за межами України, робити так, щоб Крим звучав. Для України не можна дозволити собі не кримсько-татарський Крим, бо це якраз небезпека, це таке московське підбрюш'я в українській державі. А цього розуміння нема. Є страх, продовжується оцей страх, інспірований російською радянською пропагандою. І він зараз відроджується по новій, так наче хто тут заслужив не просто ним володіти, це якась така ідіотська схема володіння. Але хто заслужив якби утверджуватися в Криму як на території своєї історичної спадщини. От цю суперечку я вже бачу, вона вже є. І, на жаль, тоді звільнення Криму не призведе до зміцнення української держави, тому що, знову, рано чи пізно, якщо ти відкидаєш кримсько-татарський народ і його історичне значення для Криму, то, в принципі, ти створюєш російський Крим, сам того не бажаєш. Там може навіть не бути росіян, вони все одно зросійщаться. Вихід чотиритомника Валерія Вазгріна «Історія кримських татар українською мовою» – це подія, яка фактично повертає нам справжнє, позбавлене імперських міфів, розуміння тисячолітнього життя півострова. Ця фундаментальна праця є унікальним результатом тривалих досліджень. Вона об'єднує величезний пласт архівних джерел про долю, культуру та державотворення корінного народу Криму. Для українського суспільства поява цього видання не лише крок до подолання стереотипів, а міцний інтелектуальний фундамент для деокупації свідомості. Вона має всі шанси стати базовим джерелом для викладання історії Криму як у шкільних класах, так і в університетських аудиторіях. Дуже важливо, щоб ця книга стала доступною українському широкому колу читачів, не тільки академічному, не тільки науковому, такому, камерному або елітарному, а й широкому колу. Важливо, щоб ця книга була відкрита, щоб вона була доступна, щоб всі могли користуватися цією інформацією. Чому? Тому що завдяки інформації ми ще більше дізнаємося Криму. 4 тома, 3300 сторінок. Не впевнена, що люди зараз сядуть і її прочитають від початку до кінця. Все ж таки це великий обсяг, але вони можуть обирати для себе цікаві теми
і розглядати їх, і звертатися. Я, наприклад, я прочитала всю роботу, ще починаючи з моменту презентації, просто в мене трохи інша ситуація, я викладаю, і час від часу я повертаюсь до таких джерел наукових, мені потрібно звертатися до такої інформації. Але от, наприклад, якщо брати 4 тома, найбільш цікавим для мене був 4-й, тому що це 20 століття, це історія, яка близька до нас, депортація, національний рух, повернення в Крим. Я думаю, що всі зможуть знайти для себе те, що їм буде цікавим в роботі Валерія Вазаріна. Робота Валерія Вазаріна може стати однією з базових робот в викладанні історії Криму, тобто на неї можна спиратися, але знову ж таки вона потребує певної адаптації або читання, як говорять педагоги, тому що одна справа в академічних джерелах, а це фундаментальна академічна справа. Інша справа – її адаптація для педагогічного і навчального процесу. Це дуже, знаєте так, зручно зробити, тому що є основа, потім на основі цієї роботи можна брати інформацію і вже адаптувати до різних навчальних курсів. Історія Криму, історія журналістики Криму, історію культури Криму, тобто брати різні аспекти інформації, пласти інформації, і використовувати в роботі. Вона може стати в такому чистому вигляді, я не знаю, наскільки студенти будуть спромозі її прочитати повністю, але взяти за основу педагогам і використовувати в навчальному процесі – це дуже легко. Але те, що основа є, це важливо, тому що якщо її нема, то на що спиратися? В даному випадку вона є, вона існує, просто треба звернутися і вже адаптовувати цю інформацію до навчальних курсів. Якщо говорити про імплементацію кримськотатарської тематики в освітні програми в Україні, а це ж на рівні загальноосвітньої школи, університетів, от в цьому контексті говорити про те, що а давайте звернемося до Валерія Вазаріна, в нас є така робота, давайте її будемо рекомендувати студентам, давайте її будуть використовувати викладачі, про це можна, про це мова може йти, і я думаю, що ніхто від цього не відмовиться. Вона має бути доступна, і вона має бути, я думаю, що вона має викладатися в українських школах, вишах. Добре, тобто має бути якась вижимка, як в якості підручника. Україна – країна, в якій різні регіони мають свою історію. І ми знаємо, що оце регіональні відмінності, але Крим особливий, тому що ми говоримо про історію корінного народу, ми говоримо про щось геть інше. Якщо українці Волині, українці Галичини, вони українці. А тут щось десь геть інше. Це якраз і є те, що визначає нас як сучасну політичну націю. Українську державу як державу української політичної нації. Тому що саме оця інаковість Криму і кримських татар, то що це абсолютно окрема культура, інша мова. І те, що і це і творить нас, як незалежну українську державу, вже не уламок радянської УРСР, а державу в своїх кордонах як створених двома суб'єктними народами. Мовно кажучи, це те, що говорять росіянці постійно. Вони говорять, що Крим, ця українська територія, це просто УРСР. Хрущов п'яний подарів. І ми постійно пояснюємо, що Хрущов був не п'яний, він був трезвий, що він не дарив, а насправді просто так треба було, бо води не було, бо зв'язок з материком, єдина можливість, значить, в Криму вижити. Ні, єдина можливість в Криму вижити – це не зв'язок з материком, це наявність там корінного народу, який має певну культуру господарювання на цій землі, усвідомлюючи її особливості. І от всі ці речі, вони відбуваються, ми постійно в рамках цієї пострадянської рамки. От такі кордони, бо такою була УРСР. А насправді ми говоримо, що українська держава – це держава, створена в 91-му році волею українського народу. Референдум. Український народ, як народ, який має право на самовизначеність, визначився, що він хоче жити і буде жити в своїй державі.
Ми розуміємо, що вся територія України – це територія проживання українського народу. Український народ проживає на більшій території. Ми це теж розуміємо, але от тут він утворив свою державу. Так от Крим в цьому – це інше, це територія проживання корінного кримськотатарського народу. І коли Україна надала би право кримськотатарському народу на самовизначення в рамках, до речі, це ж насправді міжнародне право, воно не передбачає створення кримськими татарами окремої держави, воно передбачає створення автономії, тобто є два принципи: право народу на самовизначення і непорушність кордонів. В рамках української держави, коли кримськотатарський народ є таким, що визначився, ми одразу вийдемо з цієї пострадянської рамки. Ми стаємо цілісною країною, тому що так хочуть народи. І чому це не розуміється? Я не знаю. Я правда не розумію. Мені не зрозуміло. І я бачу, що це треба викладати. Треба викладати оцю книгу для того, щоб українцям стало зрозуміло, ну, в підручнику, як частину, да, от є український регіон, в якому є унікальний народ, і в якому от так, тому що. Тоді нам більше стане зрозумілим, чому ми маємо захищати Крим, чому ми маємо боротися за Крим, чому ми маємо наполягати, щоб він розвивався культурно, історично, як кримсько-татарський. От українці мають забажати його таким, яким його бачив Вазгрін, яким його бачила я. Я знаю, що він десь був, що я відчуваю, яким би він став на сьогоднішній момент, якби не прийшла Московія. По всі наші загальні спільні душі. Да? Я знаю, яким би він був, якби тоді в 1873 році не прийшов цей Суворов, який почав, нагадую, з виселення православних Крим для початку. Ну, тобто це не християн, тобто для них же не було, їм же байдуже було мусульмани, християни, малі народи, великі народи, вони просто нищили його сотні років. І от треба, щоб українці почали це усвідомлювати, перестали боятися кримсько-татарського Криму. Тоді вони рушать до якраз побудови своєї державності на її абсолютно інших підставах. Вже не уламок, якийсь Радянський Союз розпався, а два народи самовизначилися і об'єдналися для єдиної держави. Я пригадую роботи, які писалися до, так сказати, незалежності України в радянські часи по історії Криму. І як я вже згадувала, там багатосторінкові фоліанти по історії Криму і жодного слова про кримських татар. Жодного. Тобто це такий науковий, я не знаю, ну просто безвідповідальність, наукова неправда. Як можна писати про історію регіону або про історію певної частини якоїсь держави, не розуміючи, не звертаючись до історії корінного народу, який сформувався на цій території, жив, працював, існував, зробив свій внесок, сформував ландшафт, сформував екосистему цієї території, зробив все для того, щоб цей регіон відрізнявся від інших регіонів. І розглядати цю історію без корінного народу, ну це просто, це злочин. Це безвідповідальність, якщо говорити про Крим без кримських татар. Причому, ви знаєте, я впевнена, що ми маємо говорити про історію регіону не тільки в контексті історичному або культурному, а ще в контексті політичному. Тому що кримські татари – це не якесь плем'я, чи спілка, чи громада, чи ком'юніті, як нас називають, спільнота. Це народ. Це народ з глибинною історією, з глибокою політичною культурою. Народ дуже активний, дуже креативний. І не враховувати все це, будувати сучасність або майбутнє Криму без кримських татар – це просто злочин, це неможливо. Як я вже говорю, і в тому числі в політичному плані. Це має бути тільки з кримськими татарами. Причому не тільки всередині України, а й на міжнародному рівні. Це має бути державна політика, чітка, зрозуміла, з стратегічними цілями і задачами.
Що ми робимо? Ми хочемо вирватися з пострадянської рамки української державності і територіальної цілісності. Бо зараз ця територіальна цілісність ґрунтується на якихось кордонах УРСР. Тільки повага до кримських татар і надання їм відповідних прав на рідній землі, що може зробити тільки Україна, бо Росія, імперія, вона знищує народи. Україна може зробити, але поки не зробила. Це теж треба розуміти. І тільки так ми можемо вирватися з пострадянської рамки і стати, нарешті, незалежною державою. Тому що інакше ми уламок якоїсь Російської імперії. І постійно туди будуть знаходитися люди, будуть мінятися часи, і Україну постійно буде туди тягнути до тієї Московщини. Цей зв'язок ми можемо обірвати тільки через повагу до Криму і кримськотатарського народу. Після 2014 року ставлення українського суспільства до історії кримськотатарського народу зазнало кардинальних трансформацій. На зміну нав'язаним радянським міфам нарешті прийшло усвідомлення спільної долі та підтримка. Українці все більше відкривають для себе корінний народ півострова як невід'ємну частину власної державної історії. Адже зрозуміти Крим без пізнання кримськотатарського народу просто неможливо. Сьогодні вивчення його історії – це не лише данина справедливості, а й один з головних ключів до розуміння півострова. Після окупації Криму ставлення українського суспільства до історії кримських татар, до кримських татар, до ситуації в Криму змінилось. Змінилось докорінно. В перші роки окупації ми це відчували завдяки тому, що був такий певний суспільний інтерес до теми Криму, і він був не тільки всередині України, а й на міжнародних майданчиках. Я пам'ятаю, 15-16 роки, майже кожний тиждень я була на якомусь загальнонаціональному каналі, розповідала про ситуацію в Криму. Потім дуже багато заходів робилося за межами України, коли ми виїжджали і розповідали про ситуацію в окупованому Криму і, звісно, пов'язували їх з подіями на Донбасі, тому що в 2014 році там теж почалася війна. Відчувалося це і в житті, в громадянському суспільстві. Я от книжку свою написала, в мене книжка називається «Трансформація медійного середовища Криму після окупації 2014 року і інформаційна політика України». І от інформаційна політика України, те, що відбувалося в Україні по відношенню до Криму, починаючи з моменту окупації. На мій погляд, Україна змінила свою інформаційну політику, надала певні можливості, піднімала тему на важливих платформах, загальнонаціональних майданчиках. Були навіть наукові роботи стосовно того, як змінилося становище кримських татар і відношення українського народу до Криму. Але якщо виникне запитання, чи достатньо цього було, на мій погляд, недостатньо. Можна було ще робити ефективніше, можна було робити ще так, більше. Але тим не менш, в Україні ставлення змінилося і, принаймні, у владі України розуміння того, що Крим – це Україна і це тимчасово окупована територія, було завжди. Ніколи не змінювалося. Воно, починаючи з 14-го дотепер, в громадянському суспільстві дуже багато людей відкрили для себе Крим і з'ясували, що Крим – це не просто туристична територія або зона відпочинку, а місто, де живуть корінні народи, громадяни України, що це частина України, така ж, як і інші регіони. Я не знаю, я не певна, що українці готові побачити кримських татар як суб'єктну велику націю з культурою, своєю філософією. Це те, про що я говорила, що там навіть Січ остання на 70 років знайшла прихисток саме в Криму. Це теж треба розуміти, що це унікальна нація, неймовірна, бо вона зберігла до нас дійшли. Ми ще бачимо, ці всі люди ще себе ідентифікують як приналежність до цих унікальних народів, яких вже ніде нема.
Але вони вже є в Криму. Хтось з них вже втратив мову, вже втратив культурні особливості, але вони ще себе визначають, як нагайці, наприклад, або там як булгари. Ну, караїми, кримчаки – це очевидно. І це і є кримські татари. От вони такі. І от визнати, що це рівні, сильні, прекрасні. Але ми розуміємо, що Україна не може грати якусь притаманну їй заслужену роль в тому ж Чорноморському басейні, якщо буде ігнорувати, умовно кажучи, особливості Криму, а їх тільки через кримських татар. Через їх, це просто треба розуміти. Ти не можеш бути без роду, без племені. Ти тоді не хазяйнуєш, ти не вкорінений. Для того, щоб усвідомлювати і нормально відбудовувати в своєму праві стосунки з найближчими сусідами, з тими ж Грузією, яка Калхіда. Тобто ти маєш, це просто маєш на цьому стати. А це через кримських татар. Тому Україна має розвивати, має вивчати, має відроджувати. Кримські татари самі не можуть. Навіть ця книга, цей чотиритомник, був виданий за рахунок Лінура Іслямова. Слухайте, серйозно. Я вже сказала, що треба розшукувати. І якщо не повертати, є купа пам'яток. Росія ж знищувала їх, сторіччями знищувала. Але десь вони зберіглися в якихось бібліотеках, приватних колекціях, в якихось музеях. Їх треба знаходити. Якщо ми не можемо претендувати на повернення, то принаймні апелювати до вивчення. Ще без держави ти цього не зробиш. Це має бути державна політика. Має бути державна політика по відродженню кримсько-татарських пам'яток. Не тому, що нам нема чим зайнятися, і це туристам можна показувати за 3 копійки. Ні, це і є справжній Крим, він такий. Це важливі геополітичні моменти. Без розуміння історії цього регіону ти не можеш рухатися в майбутнє разом з ним. А він важлива точка. Крим зв'язує. Фактично, коли ми говоримо, що Україна – це Європа, всі чомусь думають, що зв'язок десь там в районі Львова. Ні. Україна – це Європа, зв'язок в районі Крима. Тому що коли Європа була юною, вона була в Криму. Вона була в Криму. Всі ці шляхи, всі ці греки, всі ці венеціанці, потім сармати, всі до Рима дійшли, кімерійці і все проче. Це ми зв'язані з Європою як країна через Крим. Бо весь цей час легенд там завжди є Крим. Якщо ми почитаємо варвари, які там руйнували, там були кімерійські племена, де вони взяли? Тут вони і взялися. Тобто це треба розуміти, що без цього ми не просто там якийсь народ, який десь до когось був доєднаний, українці і таке інше. Ми ж теж розвивалися через Причорномор'я, ми розвивалися. Ми бачимо, що коли ми фіксуємо Крим в своїй уяві, як точку, де всі європейські легенди, шляхи і війни проходили там. Тобто, або зачіпали Крим, бо це був якраз регіон, в якому Європа як культура дуже інтенсивно розвивалася. Потім ми розуміємо і ми кажемо, а от воно вже в Причорномор'ї, а от воно вже до Донецька, ці кургани. Ми ж бачимо це, що звідти рухалася оця культура, а не навпаки. Це не тупік, якого створила Росія, коли загарбала Україну і окупувала Крим. Тобто вона зробила тупік з цих регіонів. Провінція, а це не провінція, це центр. І він центр, Україна як центр Європи через Крим. Це просто треба усвідомлювати. І тому це настільки важливо вивчати все це, мати повагу. А це неможливо без історії кримських татар. Просто неможливо, немає іншої історії. Тобто для того, щоб усвідомити, як воно все було і як воно має розвиватися, треба йти до джерел. А джерела там. І без держави все це відродити, все це винайти, без державного фінансування, без спеціальної державної політики це просто неможливо. Кримсько-татарський народ не може з цим впоратися. Як український народ не міг впоратися зі своїм відродженням, поки не утворив власну державу. І відповідно ми тільки зараз починаємо, тільки зараз. Ми собі відтворюємо пантеон, наприклад, поступово. Тільки зараз ми повертаємо собі ті чи інші книжки і видання, які були
видані вже за межами України. Ну, так те саме з кримськими татарами. Народ не може без держави з цим поратися. У кримських татар немає іншої держави, крім української. І українська держава має насправді сприймати все, що відбувається, як питання національної безпеки і умови, і передумови для виживання всього українського політичного народу, політичної нації. От в чому суть. А зараз, на жаль, цього досі нема. Для повернення правди і захисту історичної пам'яті цілого народу зовсім не обов'язково мати бодай краплю кримсько-татарської крові. Це власним прикладом довів Валерій Возгрін, історик із Санкт-Петербурга. Хоч і народився у Симферополі, особисто не пережив депортації і не мав родинного зв'язку із трагедією 44-го року. Але присвятив життя відновленню спаплюженої правди про Крим. Його фундаментальне дослідження, наукова сміливість та глибоке відчуття чужого болю викликали безпрецедентну повагу серед кримських татар. Тож обрати етнічного росіянина до Меджлісу стало виявом найвищої вдячності людини, чиє серце відчуло біль цілого народу як свій власний. Як така людина, як Валерій Возгрін, який не є етнічним кримським татарином, який народився в Криму і мешкав там певний період, але потім переїхав з Криму, був науковцем, був дослідником, як він написав таку роботу, як він звернувся до історії кримських татар і загалом створив те, що створив. Я от думала, все ж таки, я думаю, що це була людина великої совісті. Великої совісті і відповідальності. Людина як науковець, яка знала про трагедію кримських татар, знала про їх історичні долі і зробила все можливе, що він міг зробити як науковець, як дослідник, для того, щоб про це говорити, про це писати. Тому що науковців багато, істориків багато. Багато з них пов'язані з Кримом, з Україною. Але ну, буквально одиниці пишуть такі фундаментальні роботи, на які ми можемо спиратися. І от один з них, в першу чергу, Валерій Возгрін. І я думаю, що його обрання в Меджліс, повагу до нього кримських татар, це все завдяки тому, що він робив, його роботі, його ставленню до кримських татар. Я дуже гарно пам'ятаю 92-93 роки, коли люди приходили в Меджліс і просили книжку Валерія Возгріна, от ту першу маленьку «Історичні судьби кримських татар». Її потім замовляли, перезамовляли, тираж закінчувався, тому що для кримських татар це, знаєте, як ковток свіжого повітря на цей момент було. Таких робот не було на початок 90-х років. А вже в 2011 році, коли в Сімферополі була презентація, він приїхав, дуже багато людей прийшло на презентацію, до нього стояла черга, щоб він підписував книжки. От. І це таке, знаєте, от, така шана людині, яка писала про народ, яка не забула про народ, яка описувала його трагедії, його історичні долі, правду про нього. Тому я думаю, що це все пов'язано тільки з тим, що Валерій Возгрін робив. І те, що він був в Меджлісі, і те, що до нього ставилися з такою великою повагою. Це пов'язано в першу чергу з його діяльністю, з його громадянською позицією. Він же ж не спотворював історію Криму, не перекручував, не применшував значущість кримських татар. Він говорив те, що є. Спирався на історичні факти. Потім людина, яка мала дуже чітку громадянську позицію, говорив те, що Крим неможливо будувати без кримських татар, що Крим є частиною України. Людина, яка засудила окупацію Криму, незважаючи на те, що був громадянином Російської Федерації. Я думаю, все це в сукупності формує наше ставлення до нього і, звичайно, велику повагу. Дякуємо, що обираєте наші програми. Цей проект створений телеканалом АТR у співпраці з Українським культурним фондом. Слідкуйте за нами і дивіться продовження циклу про Валерія Возгріна та історію кримських татар. Я Ельмаз Асан. Корушкенджі!